Це керуюсь роботою. Дай Бог, якби всі так через одного робили. Ось тут сіточку, сіточку, щоб тут йшло воно, поняли? Тепло, тепло звідти, Ляш, обійшло. Це можна діяти якось раз, але якщо воно прохладно на дворі. А ти вже, а як ти до цих пчіл долазиш? Та там сітка, вже бачиш? Ні, я поняв, лапа. А як ти до них долазиш? Ну це ж такі доски змінюються. Оце ж... Оце такі доски. А тут знизу ще одні там доски. А ти їх, вони знімаються? Ну, звісно, все знімається. Тобто ти до грамів заздалів, так? Ну, звісно. Бо я думаю, як? Тільки дійсно неправильно, що я зробив. Надо було цього верхнього потолка не робити. А щоб оцей матрос зразу лежав на тих потолочинах. На нижніх. А я зробив двійний потолок, щоб бжолами писали. Понявши? Де хазяїн? О, а це той контрольний на вісах стоїть. Ну, да. Та-да. Серйозно, слухай, ти втікаєш там непрофесіонально, та вже все професіонально, тому що в тебе все, все маркіровочно, все те саме. Так, а от хазяйка, а це, да, це хазяйка, улыбається і пішла.